Для підтримки ЗСУ та популяризації спорту у Хмельницькому відбувся другий тур спортивно-благодійного чемпіонату з міні-футболу на Кубок благодійного фонду Сергія Лабазюка «Мекоруч». Участь у спортивному дербі взяли 8 команд із Хмельницького, Сіллісові Гринівці, Скаженці та Олешин. Перед початком чемпіонату гравці усіх команд обов'язково проводять тренування, аби розім'яти м'язи. Футболісти розповідають, обов'язково відпрацьовують всі комбінації, аби удар був точнішим. Та аби перемогти, потрібно не здаватися. Ну, мені подобався футбол, я вже в США у 6-6 років. Я дивився футбол, мені як всім подобався. Виконуємо удари по воротам, розпасовки, комбінації. Треба бути командою і ніколи не здаватися. Саме завдяки Збройним силам України дітлахи мають змогу займатися улюбленою справою. Тож тренери із задоволенням залучають свої команди. В свою чергу діти без жодних вагань погодились грати заради підтримки наших воїнів. Це турнір на користь ЗСУ, ми постійно приймаємо в них участь. Це команда 2011 року народження. Ми приймаємо дуже часто і особливо приємно в цей час, що проводять такі турніри на користь ЗСУ, тому що дуже тяжка у нас година і завдяки ЗСУ ми маємо можливість займатися цим видом спорту. Відпрацювавши всі комбінації у тренуваннях, юні футболісти взяли стілювати їх на полі. Звичайно ж, без м'яча у воротах суперника не обійшлось. Давай, давай, Макс, назад. Забирай м'яч, забирай. У чемпіонаті взяла участь команда Росошанської територіальної громади. Підтримати маленьких жителів завітав голова громади. Найбільше у війні страждає малеча, тож дорослі повинні зробити все, аби не втратити майбутнє цього покоління, каже голова громади Василь Дячок. Гарний, чудовий захід, об'єднавчий захід, і який на сьогоднішній день він дуже важливий, тому що вся Україна сьогодні кує нашу перемогу. Нам, дорослим, дуже важливо в цей момент підтримати нашу молодь, тому що саме от зараз ростуть українці. І ми повинні зробити все від себе залежне, щоб ми не втратили саме це покоління. Як і належить дітям, футболісти намагались хитрувати, та пильне око арбітра зловить кожен момент. Арбітриня Катерина Руда каже, робота із дорослими йде простіше, та з малечою працювати набагато веселіше. Звісно, взагалі є везде порушники правил, але, наприклад, молодших їх трошки важкіше судити, тому що вони маленькі, там, якщо впаде, там, не дай Бог, ще щось. Дорослі вони легше, можна так сказати, вони більш опитніші. У далій передачі м'яча та злагоджена командна робота допомогли команді ліцею села Скарженці посісти друге місце у чемпіонаті. Гравці розповідають, у грі вони були один за всіх і всі за одного. І це саме те, що принесло їм перемогу. Додають, до кожного суперника обирали інший підхід. Це також відіграло велику роль. Так, така командна робота. Ми були один за всіх і всі за одного. І вірили в себе. Важко, але ми були всі разом, ми командою, ми все пройшли. Кожен суперник інший. До кожного суперника має бути свій підхід, щоб його виграти. Вони теж молодці. Всі, навіть ті, що не зайняли призові місця, всі показали гарний футбол. Хлопці кажуть, найважчим суперником у двобоях була Хмельницька «Мрія». Неймовірна жага до перемоги, гравців «Мрії» та гарна підготовка зробили свою справу. Команда зайняла перше пожежне місце у турнірі. Приймали всі м'яч, били багато, забивали. Турнір непоганий, складні ігри були. Нам тільки один гол забили. Ну і працювали між собою хорошо. Треба знайти підходящий момент і повірити в себе, і забиваю себе. Чемпіонат з міні-футболу на Кубок благодійного фонду Сергія Лабазюка «Мекоруч» проводиться вже другий рік поспіль. Та цього року його місія особлива – збір коштів для підтримки воїнів, котрі боронять нашу державу від російської навали. Цей кубок, цей турнір надзвичайно важливий. Саме зараз, під час російсько-української війни, яка триває на сході нашої держави, і кошти призового фонду, які будуть сьогодні зібрані, а до формування цього фонду долучилися і благодійники, і меценати, небайдужі люди. От, і діточки, гравці цих команд, вони знають, що кошти, які вони мали отримати, підуть на потреби Збройних сил України. З
Зібрані кошти організатори чемпіонату передали волонтерам з громади сіл Малашівці та Гвардійськ для закупівлі радіостанцій ЗСУ. Чемпіонат з міні-футболу допоміг не тільки зібрати кошти для підтримки захисників, а й ще більше згуртувати маленьких українців, які в подальшому будуть розбудовувати нашу державу.